Що ж, вриваємося у свята прямим ефіром. Оновлений телеканал «Рада» продовжує інформувати про головні події українців і у святкові вихідні. Мене звати Максим Зборовський. Вітаю. Я Катерина Шумило. Я Андрій Синіцин. Ну, я Лариса Богданова. Ми з Андрієм працюємо у студії Кабінету міністрів. Тут поруч урядові службовці, а наші колеги у студії Верховної Ради. Точно, Ларисо, ми в студії Верховної Ради України в самому серці нашої держави і пильно стежимо за тим, що відбувається і в законодавчій, і виконавчій владі. Найближчої години поговоримо про телефонну розмову президентів України та США Володимира Зеленського і Джо Байдена, безпеку на східному кордоні України та міжнародну підтримку, яку виказують лідери країн нашої держави. Залишайтеся з нами. Володимир Зеленський та Джо Байден провели телефонну розмову. Президент Сполучених Штатів вкотре наголосив, Сполучені Штати та їхні союзники дадуть рішучу відповідь, якщо Росія вторгнеться в Україну. Йдеться на сайті Білого Дому. Не оминув президент США тему мінських домовленостей та нормандського формату. Мовляв, дипломатію у цьому напрямку треба продовжувати. Додам, обидва президенти схвалюють переговори між США та Росією через Раду НАТО. Перший раунд переговорів відбудеться вже 10 січня у Женеві у форматі США-Росія. Проте ні Джо Байден, ні Володимир Путін не будуть на ньому присутніми. 12 січня всі очікують на саміт НАТО-Росія, а на наступний день заплановані перемовини за участю ОБСЄ. Основна тема обговорення – вимога Росії не приймати до НАТО Україну та будь-які інші нові держави. Нового року із Джо Байденом доводить особливий характер наших відносин. Обговорили спільні дії України, Сполучених Штатів та партнерів зі збереження миру в Європі і недопущення подальшої ескалації, реформи та деолігархізацію. Цінуємо непохитну підтримку України. Володимир Зеленський, президент України. Ну і попередня розмова Зеленського і Байдена відбулася 9 грудня. Нагадаємо, лідери країн обговорили нарощування Росією військ біля східного кордону України. Будемо про це говорити з нашим гостем. Вітаємо в нашому ефірі Андрія Єрмолаєва, політолога. Доброго дня. Вітаємо вас зі святами, пане Андрію. Отже, ваші перші враження після розмови Зеленського з Байденом вчорашньої, вечірньої? Перші враження, скоріше, від початку Нового року. Всім вас вітаю всіх із різдвяними святами. Стосовно початку перемовин, ми все-таки маємо враховувати, що розмова Зеленського та Байдена – це не якась окремішна домовленість, а це, скоріше, складова діалогу, який вже розпочався між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Причому я тут бачу зв'язок з тим діалогом, який відбувся ще у червні 2021 року в Женеві, коли було проголошено про початок діалогу про нову стратегічну стабільність і про нові рівноваги. Після цього відбулись події, які дійсно поставили під питання, чи буде цей діалог про нову стратегічну стабільність ефективним. З'явилися нові оборонні альянси. Відбулись деякі події в країнах Близького Сходу, в Африці, що суттєво вплинуло на атмосферу діалогу. Ну і як наслідок, той ультиматум, який був сформульований Російською Федерацією у вигляді двох проєктів договорів стосовно безпекових гарантій. Причому, що характерно, це і звернення, власне, до Північно-Атлантичного альянсу, до якого є претензії у Російської Федерації в плані розширення, розміщення передових військ, так і безпосередньо до Сполучених Штатів як країни, як лідера. Це дуже важливий момент, оскільки таким часом діалог Сполучених Штатів Росія викамлений від загальної безпекової теми. Чому тут я бачу сенс для цього нового діалогу? Ну, по-перше, цей діалог стосується не лише європейського континенту. Ми маємо це усвідомлювати. І хоча в текстах, які запропоновані російською дипломатією, дійсно фігурує Україна, і це прив'язується до питань нових кордонів, територій, до нових можливостей зброї, які несуть на собі ядерні заряди.
Але тим не менше, все-таки мова йде про нові периметри безпеки, що пов'язане тісно з новими напрямами взагалі застосування зброї. Це і гіперзвукова зброя, яка з'явилася на озброєнні кількох країн, на деякі країни вже доводяться до якихось практичних зразків. Це і кіберзброя, що пов'язано з війнами, які ми не бачимо, але тим не менше вони биваються в царині. Кібербезпеки, кібервіян. І це нові периметри безпеки, які з'являються у зв'язку з тим, що змінюється загальний безпековий ландшафт. За останні десятиріччя, окрім розширення НАТО, відбулися ще події, пов'язані, наприклад, з появою такого об'єднання контррозвідки і розвідки, як «П'ять очей», які поєднали ресурси Великої Британії, партнерів Сполучених Штатів. З'явився новий оборонний блок «Аукус», який має намір сформувати новий підводний флот, який буде нести ядерну зброю в Тихому океані. І водночас розгортаються достатньо серйозні процеси зміни безпекового ландшафту в так званій Євразії. Маю на увазі не лише посилення ШОС, але маю на увазі і можливості появи нового оборонного альянсу Росія-Китай, що радикально взагалі змінить, якщо поглянути хоча б формально на географічну карту, всі ті периметри безпеки, які складалися протягом останніх кількох десятиріч. Отже, в цьому сенсі діалог Росії і Сполучених Штатів набуває дійсно стратегічного характеру, оскільки від нього буде залежати, як в яких напрямах буде надалі розгортатися сфери впливу, хто з ким буде союзником. Я свого часу звертав увагу на те, що незалежно від вирішення українського питання, у Російської Федерації є можливості суттєво посилити свій вплив за рахунок співпраці з країнами Латинської Америки, за рахунок співпраці з країнами Африки. Вже є кілька версій, пов'язаних з тим, де можуть з'явитися військові бази і Росії. Чи використовує Росія ці можливості? Я думаю, використовує вже зараз, оскільки ми бачимо, що у Росії є особливі стосунки з цілим рядом країн Південної і Латинської Америки, і фінансові, і безпекові. Посилились можливості Російської Федерації в Африці. Зовсім недавно пройшов великий форум у Сочі за участю перших осіб до кількох десятків країн Африки, де були намічені там партнерства в енергетиці, в безпековій царині, видобутку копалин. Російські компанії знову з'явилися в африканських економічних проєктах, як і китайські. Тому ми маємо справу досить серйозними змінами у світі, але чому зараз Україна опинилася в епіцентрі? Не лише тому, що ми найближчий сусід географічний Росії, і не лише тому, що у нас є конфліктні точки, де дійсно спалах може стосуватись не лише регіону, але й рівня міждержавних і континентальних війн. Оскільки це гаряча фаза війни. Маю на увазі Донбас, маю на увазі територіальні втрати і маю на увазі загрозу переходу будь-якої військової операції, чи то розвідувальними, чи то за участю ДВРГ, чи то пов'язане з сірою зоною, відразу в гарячу фазу на кордонах. Один з найбільших кордонів в Європі. Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію. Тобто, не випадково детонатор ЧК для Європи – це дійсно Україна. І тому Зеленський, говорячи з Байденом, в своєму тексті там використано термін, да? Безпека Європи. Питання безпеки в Україні, а зараз безпека Європи. Ну, Україна знаходиться на перехресті міжнародних шляхів, тому це не взагалі про перехрестя. Це на сьогодні єдиний конфлікт на континенті, який може привести в континентальну війну. Інших такого масштабу конфліктів просто немає. Добре, почули. До нашої розмови хоче приєднатися наша студія у Верховній Раді. Так, дякую, колего. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу» з нами. Георгію, раді вас бачити, святами вас. Ну і стосовно цього дзвінка, як сказав Андрій Єрмолаєв, що зараз досить такі серйозні зміни, чи зможе Україна відстояти свої національні інтереси в такій ситуації? Я думаю, що це навіть не питання, це наша базова позиція як країни. Тобто дивно просто чути іноді там обговорення там, того, чи здасть, чи не здасть національні інтереси України Америка, да, там, Сполучені Штати. Тобто, ну, я думаю, що дуже приємно, коли потужні міжнародні гравці виказують і там, ще краще, коли демонструють на ділі там, підтримку нашій країні, але національні інтереси України – це справа нас, нашої країни, нашої влади.
Тому тут у нас інших варіантів просто не може бути. І причому, на мою думку або на моє переконання, чим більше ми будемо наголошувати на всіх майданчиках, що ми базуємося саме на наших інтересах внутрішніх, на нашої країни, тим більше у нас шансів на успіх, я думаю. Тому що ми говоримо часто про те, там, от що про там, ситуацію на сході країни, що будуть говорити там, лідери там, Сполучених Штатів і Росії або інші якісь великі міжнародні гравці. Ну, я би хотів, щоб от, названі лідери поговорили між собою не лише як лідери великих країн потужних, а як просто як люди. І не забували, що ми всі на цій планеті просто люди, і щоб не забували, що найцінніше, що є, це людське життя, а вони так вершителі доль. Да? Тобто тут, там, туди-сюди там, тисячі там, чи сотні тисяч, вліво-вправо, там, жертви. Те, що вони, здається, дивляться так от, з позиції геополітики, там, вирішують якісь великі справи. А мене особисто цікавить, як громадянина України, як народного депутата України, те, щоб ми не втрачали жодного громадянина України, у тому числі через там, агресію там, на сході країни. От, оце мене цікавить. Да? Тобто... Чисто мені цікаво, ви є, пане Георгію, в різних групах з міжпарламентських зв'язків. Так? Наскільки от такі от особисті зв'язки, от такі розмови, та, людські, як ви кажете, вони вирішують? Ну, от з вашого прикладу. Та, це, я розумію, що ви говорите про можливу там, зустріч в якомусь неосяжному майбутньому зустріч у рамках нормандського формату, можливо, за участь Сполучених Штатів Америки. І ви покладаєте на от суто таку чоловічу, можливо, розмову. В вашому випадку, наскільки багато вирішується от пряма розмова? Так, я мав на увазі потенційну зустріч лідерів США і Росії. Так. Ну і, в принципі, я особисто очікую і зустріч нашого президента з президентом Росії, тому що конфлікт у нас з цією країною сусідньою, на жаль, агресивною, так? Тому треба говорити з ними теж. Щодо міжпарламентської дружби, або групи міжпарламентської дружби, я справді там вхожу у всі передбачення, там 8 можливих там, да, груп. Скажу так, що за великим рахунком, ну, в моєму прикладі особистому, в принципі, жодна з цих груп ще не працює так, як я вважав би за потрібне, тому що ну, я з Чернівецької області, там округ 203, там, румунський ще називаю, да, тому логічно було б, щоб ми там тісніше спілкувалися, скажімо, з колегами з тієї ж Румунії, там, країни Євросоюзу чи з Молдови. Поки що ну, там, різні події були і в цих сусідніх країнах, і ми ще не налагодили там якийсь тісний зв'язок. Мені, наприклад, дуже імпонує те, про що ми спілкуємося, як ми спілкуємося на майданчику такої дружби з Швейцарією, хоча не мав нагоди ще спілкуватися з чинними депутатами з Швейцарської конфедерації, але на рівні посольства у нас дуже тісна така взаємодія. Я вважаю, що багато чому нам варто навчитися і переймати позитивний досвід цієї країни. Угу. Знаємо, що Андрій Єрмолаєв хоче відреагувати на вашу репліку. Андрію. Доброго дня, колега. У мене просте питання. От ви говорили про чоловічі розмови. Але ви депутат, що представляє правлячу фракцію. Я не знаю, чи є у вас такий механізм, як наробка пропозицій стосовно переговорів від партії, але якщо б у вас була можливість накидати тези чи пропозиції до такої розмови, що б ви запропонували пану Зеленському в розмові з Байденом? Я не беру участь в таких, в напрацюванні таких наробок, саме так, що... Хоча з радістю би радив би щось, якби мені запропонували це. Я би пропонував і в розмові з Байденом, і в розмові з Путіним акцентувати увагу на тому, що Україна – це велика країна в центрі Європи. І що важливо всім розуміти, що як рухатися країні, як розвиватися – це справа внутрішня України. І коли ці великі гравці по-різному намагаються якось впливати на нас, то це, ну, на мою думку, якраз виказує їхню нещирість щодо нашої країни, тому що найкраще, що вони можуть зробити, це сказати,
так, Україна – це є незалежна країна, хай вони самі вирішують, як їм розвиватися, з ким їм там, як дружити економічно чи політично. А ми не будемо втручатися, і це найкраще було б з боку будь-якої країни, яка хоче демонструвати дружність щодо нашої країни. У мене зустрічне запитання до Андрія Єрмолаєва. От, виходячи із того запитання, пане Андрію, а як ви вважаєте, перед можливою зустрічю, так, лідерів країн, можливо, у форматі нормандському, чи має, скажімо, ну от якби парламентські фракції, групи, вони якось там давали свої рекомендації Офісу президента чи президенту, чи має президент перед такою зустрічю спілкуватися і поточнювати можливі якісь напрямки цієї розмови, позиції, червоні лінії з суспільством? Я думаю, що в нашому випадку обов'язково, оскільки ми говоримо, ви презентували свою студію в центрі, да, в політичному серці України. Ну як же з серцем не спілкуватись? Є профільні комітети, які напрацьовують основи зовнішньо-внутрішньої політики, реалізовуючи законодавство наше. Глава держави дійсно повноважений реалізувати зовнішню політику. Але є інституції, які до сих пір погано задіяні. Одна з них – це Міжпарламентська асамблея ОБСЄ. Зараз, коли ми опинилися, ну, в певну міру, в лапках, звичайно, я кажу це обережно, заручниками двосторонніх розмов окремих особистостей, і дізнаємося інформацію лише з скупих прес-релізів. В Москві, в Вашингтоні, в Києві, мені здається, потрібно напрацьовувати якісно нові формати діалогу, не виходячи за рамки тих правил, які склалися. Які ці правила? Да? Є уповноважені країни, Німеччина і Франція, які презентують весь Євросоюз в діалозі з Україною через нормандський формат. Там є майданчик, за який відповідає ОБСЄ, перемовини в Мінську як реалізація. Водночас, ОБСЄ – це є чи не єдина організація, яка має можливість реалізовувати свою місію. Зараз головна проблема безпеки – це можливість некерованого розвитку подій. Україна звинувачує Росію в підготовці агресії. В Росії інформаційна кампанія стосовно можливих спецоперацій з боку України. Є високий рівень недовіри. Моя позиція перша, як пропозиція, звернутися з ініціативою, тут якраз депутати могли б зіграти свою роль, через Міжпарламентську асамблею ОБСЄ. Стосовно суттєвого посилення місії ОБСЄ, як в плані їх матеріальних можливостей, вони зараз обмежені, так і в плані компетенції, зокрема, і розгортання стаціонарних пунктів, надання можливості радіорозвідки і перехоплення, оскільки мова йде про підозри стосовно неможливості моніторингу кордону, да, і лінії зіткнення. Крім того, мені здається, потрібно погодити надання права місії ОБСЄ по верифікації тих військових об'єднань, утворень, які діють з двох сторін. Є великі підозри з двох сторін, що діють не лише регулярні підрозділи, але й невідомі підрозділи. Це елемент інформаційної війни. Дати можливість ОБСЄ виступати головним, верифікованим, регулярним джерелом стосовно подій на всій лінії фронту. Для цього країни, члени ОБСЄ, чимало з них мають навіть сучасні можливості космічної розвідки. Надати їм можливості і право розпоряджатися цією інформацією. Оскільки ми постійно чуємо звинувачення стосовно початку обстрілів, порушень в плані використання калібру, пересування заборонених і обмежених видів озброєння. Якщо таку функцію почне ОБСЄ реалізовувати вже на початку року, ми суттєво змінимо клімат і істерію навколо Донбасу. Другий момент. Мені здається, що потрібно в перемовинах дати певні завірення і гарантії, що, витримуючи дипломатичний формат, Україна буде дотримуватись демократичних правил, пов'язаних з легітимацією політичних рішень по території. Про що я зараз говорю? Про те, що хочемо того, не хочемо, але потрібно буде спитати у людей, які живуть на Донбасі, зокрема, як вони бачать себе, в якому статусі своїх територій в Україні. Без цього, мені здається, жоден документ, на якому він не підписувався, Путін, Байден, Зеленський, чи там нормандські формати, не буде працювати. Тому цей момент, що ми маємо ще раз дати можливість жителям Донбаса в умовах мирного процесу прийняти участь у вирішенні цієї долі, він має з'явитися. І мені здається, це теж суттєво вплине на ситуацію. Дякую. Ну і наостанок, да? Наостанок, потрібно напрацьовувати більш розгорнуті тлумачення діючих мінських домовленостей. Використовуючи саме те, що це мінські домовленості, це протокол.
Це дає нам можливість більш розширено тлумачити, наприклад, яка може бути модальність виборчого процесу, наприклад, який може бути статус цих самих автономій, що таке ця глибина цих автономій. Оскільки ця дискусія зараз загнана в глухий кут. Ну і наостанок, моя порада народним депутатам. Про людські розмови потрібно говорити і в стосунках з Донбасом. Я маю на увазі інститути громадської дипломатії, маю на увазі можливі місії депутатські до Донбасу, Луганської. Не бійтесь цього. Я думаю, що суттєво змінить ситуацію і відношення до України, як до демократичної держави. Дякуємо, Андрій Єрмолаєв. У нашій студії, ну і Георгій Мазурашу, народний депутат, фракція «Слуга народу», студії Верховної Ради. Що скажете, пане Георгію? Якраз хотів відреагувати і, в принципі, подякувати за такі поради. Я згідний, що треба використовувати всі можливості для того, щоб позитивно вплинути на ситуацію і не дати їй вийти за ті межі. Ну, я називаю червоною лінією ту лінію, де ми починаємо або де ми втрачаємо людське життя. От тут для мене червона лінія. І що стосується реакції на суспільство або вивчення позиції суспільства, у нас є проблема з тим, що є частини там якісь, от, ну, як правило, це представники там позиції якихось політичних сил, які хочуть видавати свою позицію за позицію суспільства, так? Ну і там малюють там червоні чи інші лінії. Я особисто дуже плотно спілкуюся щільно, да, зі своїми виборцями. Тобто я вважаю, що якщо я уповноважений представляти їх в парламенті, то я маю звірятися з ними і бути з ними, як кажуть, на одній хвилі. І в цьому плані я помічаю, що є підтримка того, що останнім часом робиться, де ми десь підкреслюємо, хочемо наголосити на своїй суб'єктності, на тому, що ми маємо лише на інтересах своїх внутрішніх базуватися, а не слухати там міжнародних гравців. І ще хочу сказати, що, наприклад, до мене звертаються, скажімо, може я більш відкритий, там, як народні депутати пишуть, там, телефонують іноді з підконтрольної території там Луганської, Донецької областей. Я навіть сподіваюся, що, можливо, там цими днями вдасться там заїхати, тому що є там запрошення. Тобто, і мені приємно чути, коли люди з підконтрольної території, з іншими, у мене немає можливості спілкуватися, а поспілкувався би, я не боюся, скажімо так, як каже пан Андрій, там, і поспілкуватися з нашими співгромадянами з непідконтрольної території. То хочу спілкуватися, щоб вони розуміли, чого ми прагнемо, так? І щоб ми чули, а як їм бачать ті люди майбутнє в нашій країні спільне. Тобто, тому що багато маніпуляцій навколо цього, треба однозначно і базуватися і на їхній позиції, і демонструвати повагу до їхньої позиції. Дякую, Георгію. Почуємо ще одну думку. Олеся Яхно, політичний експерт, з нами на зв'язку. Олеся, доброго дня. Доброго дня. Ну, стосовно дзвінка, що нового ви почули і на чому важливо зробити акцент саме після цієї розмови? Ну, насправді, сама розмова Байдена і Путіна мало чого внесла в те, що ми чули. По суті, обидві сторони повторили свої позиції. Сполучені Штати наголосили на недопустимості нової військової агресії, а також на допустимості диктувати, хто може ставати членом НАТО, а хто не може ставати членом НАТО. Також прозвучало те, що можуть бути введені нові санкції у разі нової військової агресії або посилення військової загрози, на що в Російській Федерації сказали, що це було великою помилкою. Тобто, загалом, обидві сторони повторили ті позиції статус-кво, але все одно дуже важливо, що відбувся дзвінок Байдена до Зеленського. Це важливо з цієї точки зору, щоб не складалося враження, що нібито про різні теми, не лише про Україну, а й, наприклад, про Східну Європу загалом, розмовляють між собою Росія та Сполучені Штати, а ці країни не мають ніякої. Тому, скоріше, цей дзвінок, він важливий з точки зору демонстрації того, що ніхто поза Україною або без України не розмовляє, а також важливо з точки зору майбутньої координації і обговорення загроз, які існують. Ми знаємо, що з публічної інформації, яка є, що обговорюється не просто там ризики, наприклад, військової агресії,
операції. Обговорюються ризики різних гібридних спецоперацій, зокрема, наприклад, можливих кібератак, які можуть бути застосовані проти об'єктів інфраструктури України, проти країн НАТО. Україні в цьому потрібна допомога. Тому от такий широкий спектр можливих загроз, а не лише військових, я думаю, що він обговорюється, ну, принаймні, і публічної інформації, яку ми маємо, можна робити такі висновки. Олесю, а чому є розбіжності після дзвінка в Штатах і Україні? Наприклад, про мінські домовленості президент України чомусь не згадав? Ну, я все-таки не бачу великих розбіжностей. Я, скоріш за все, не бачу нічого нового. Тому що головне, що прозвучало в заяві Сполучених Штатів, це те, що Сполучені Штати наголосили на підтримці територіальної цілісності суверенітету України і позиції, що можуть бути застосовані санкції у разі нової військової агресії. З боку України прозвучала інформація про те, що відбулася от координація можливих дій в плані безпеки не лише в Україні, а щодо Європи загалом. Тому я не бачу тут великих, насправді, розбіжностей. Інколи хтось згадує про Мінські угоди, інколи хтось не згадує, це вже не перший раз. Але глобально це нічого не змінює, тому що всі розуміють, що Мінські угоди зараз, ну, знаходяться в такій стадії, коли Україна і Захід, до речі, їх трактує в один спосіб, а Російська Федерація їх трактує в інший спосіб, тобто хтось акцентує, ну ми, зокрема, на безпековій частині, Росія акцентує на політичній частині, і тут немає, ну, якогось, знаєте, от не згадав, все одно тут певний глухий кут, і всі це прекрасно на сьогодні, і навіть Росія. Вона тільки говорить про Мінські угоди, скільки говорить про вимоги нерозширення НАТО, ненадання військової допомоги, про зменшення присутності НАТО взагалі у Східній Україні. Тобто такий більш глибокий контекст. Тому, я думаю, тут якраз не принципово, чи там згадав Зеленський Мінські угоди, чи не згадав. Пані Олесю, маю до вас таке питання. Традиційно американський президент говорить телефоном з українським президентом після спілкування з Путіним. Ну, цього разу це спілкування було 30 грудня, потім знову після нього спілкування з Зеленським вчора з нашим президентом. І під час цих спілкувань Вашингтон-Москва Джо Байден чітко виклав два підходи. Або Росія деескалує ситуацію так військову, або жорсткі санкції. На другий сценарій, запропонований Байденом, глава Кремля пригрозив розривом дипломатичних стосунків. Наскільки вірогідно можуть розвиватися стосунки за таким сценарієм? Ну, насправді оцінюється весь спектр, тобто можлива нова військова агресія – це один з варіантів, тому що все це накопичення російських військ біля кордонів, і не лише це, а там є інші, наприклад, фактори чи факти, які те, що відбувається на східному кордоні НАТО та ЄС, я маю на увазі Білорусь і країни Балтії та Польщу, все-таки можлива нова військова агресія – це один з варіантів, але розглядаються і інші. Не просто там, наприклад, блеф або шантаж з метою психологічного тиску та втягування Захід, по суті, в обговорення неіснуючих або нереалістичних вимог. Тому що всі розуміють, що ті вимоги, які пропонує Путін, вони не є сьогодні нереалістичними, і інша частина НАТО, навіть якби хтось на цьому наполягав, наприклад, Східна Європа, вона не сприйме ці вимоги. І питання полягає в тому, навіщо Путін це обговорює, і ризики розглядаються не лише в діапазоні, або це блеф, або це військова агресія, а, як я вже сказала, це ризики досить як високі розглядаються, це різні гібридні спецоперації, починаючи від кібератак, закінчуючи деструктивними діями не лише по відношенню до України, а й до країн НАТО в тому числі, щоб НАТО не міг застосувати військові дії, наприклад, да, ту ж там п'яту статтю, якщо не буде агресії як такої, але будуть різні гібридні операції, це працюватиме на те, щоб підривати всередині стійкість, єдність цих блоків. Але те, що Сполучені Штати озвучують можливі кроки, я маю на увазі санкції,
ситуації у разі військової агресії, і країни ЄС теж про це говорять. Це дуже добре і це дуже правильно, тому що треба у будь-якому разі знімати оцей найгірший ризик, який може бути. А найгірший ризик – це повномасштабна війна, це нове військове вторгнення або загострення. Тому тут якраз повинна звучати досить чітка позиція, навіть якщо нова військова агресія не є таким найбільш вірогідним варіантом з тих, які розглядаються. Тому що всі думають, а що від цього отримає Росія, якщо будуть застосовані проти неї санкції. Пані Олесю, так от тому і питання. Знаєте, чи злякаються Сполучені Штати розриву цих дипломатичних стосунків, чи вони можливі? Хоче так, Андрій Єрмолаєв до вас питання поставити і, можливо, розставити акценти. Перепрошую, що ця розмова мовою «посорились», «помирились», «обиділись», «іспугались», вона дуже привабила для глядача, але ніякого відношення до дійсності немає. Все, що відбувалося останні 10 років в Європросторі Центральної Європи, це велика інтрига, пов'язана з небажанням деяких лідерів Заходу допустити ту саму стратегічну автономію, за яку виборювалася Західна Європа. Деяких це кого? Великобританія і Сполучені Штати. Власне, одна з причин, глибинних причин конфлікту в Україні – це формування нового санітарного кордону, яку більшість українських політиків зараз приймають участь. Тому питання не в тому, що там в Кремлі якісь хворі люди бажають просто зайти в Україну і сидіти тут. Подивіться, будь ласка, на глобус, який зараз периметр безпеки, які реальні загрози зараз і для Європи, і для Сполучених Штатів, якщо вже говорити про використання сучасних видів зброї. Більше того, будь-який військовий експерт при пам'яті вам скаже, що ніякого дійсно великого інтересу для військових Європи українська територія не має. Тому що вона несе в собі такі ризики, які можуть обернутися трагедією для Європи. А ось те, що і Німеччину, і Францію, і Італію втягують зараз непотрібний їм конфлікт з Росією, це факт. І грають цю гру в Україні саме за рахунок загострення ситуації на Донбасі. От вся підноготна того, що відбувається. І це дуже нагадує ситуацію 70-х років. Але на той момент зближення Євросоюзу, точніше Європейської країни Союзу відбулося за рахунок, скажімо так, ігнорування і кризи в Сполучених Штатах, задаймо. Ірангейт, який тоді гейт, який відбувся навколо Ніксона, і це використали європейські політики. З'явилися нові прожекти, пов'язані з нафтою, з наступним з газом. Зараз те ж саме відбувається у стосунках Євросоюзу і Росії. Газові потоки, які блокуються через санкції, привід є війна в Україні. Ось навколо цього інтрига. Якщо українські політики бажають зорієнтуватися, що зараз потрібно робити для того, щоб захистити національний інтерес, то це не питання оборони в окопі на Донбасі. Це інший підхід стосовно цього рекогнісировки в Європі. Це інша місія України. Андрію, давайте дамо змогу Олесі відповісти. А ми постійно на фронті, розумієте? Пропагандистський. Я думаю, що тут питання не лише в Україні, а в тому, що Росія ставить питання так, нібито ми зараз дійсно в часи Радянського Союзу. Я думаю, що це пов'язано з тим, що в Росії є комплекс програшу в холодній війні, і вона сьогодні намагається поставити питання, що нібито існує якийсь вселенський конфлікт. Треба переглядати повністю всі умови та правила, які існують в сучасному світі, для того, щоб, можливо, психологічно оцю травму і цей комплекс програшу в холодній війні таким чином вирішити. Тому що Росія говорить постійно про якусь Ялту-2. І тут справа не в Україні, а, вибачте, якщо Фінляндія, наприклад, в суботу, він про це сказав, що Росія не має права ставити питання, хто може вступати в НАТО, а хто не може вступати в НАТО. Україна тут взагалі ні до чого, до Фінляндії. У Фінляндії ви спостерігаючи поведінку Російської Федерації в різних регіонах світу, навіть позаблокові країни, не лише Фінляндія, а Швеція, наприклад, вони починають ставити питання, а чи може захистити цей позаблоковий статус. Тому це Росія повинна вирішити, як вона себе поводить. Якщо вона себе поводить агресивно і деструктивно, не лише по відношенню до України, а це стосується
того, що відбувається на кордоні Білорусі з країнами НАТО, і кібератаки, газового шантажу і інших тем. Якщо Росія проводить таку силову, не лише військову, а в принципі силову політику тиску і при цьому вимагає, щоб хтось зменшував свою присутність, то цього не буде, бо це абсолютно алогічно. І я думаю, що коли на Заході дивляться ті вимоги, вони вважають, що це нереалістично, тому що Росія так себе поводить. І виникає запитання, навіщо в принципі Росія пропонує весь цей перелік, можливо, для того, щоб просто скористатися потім і сказати, дивіться, ми пропонували, а Захід не захотів. Тому що коли є суперечливі дії і слова нібито про мирну риторику, а дії зовсім інші, то це якесь неспівпадіння. І коли Росія ставить питання, що Росія повинна отримати безпекові гарантії, в той час як світ навпаки каже, що якщо Росія буде застосовувати силу проти України, то доведеться вати санкції, то це якась взагалі перевернута картина, тому що ніхто не загрожував Росії. Питання отримання ПДЧ НАТО для України до 2014 року взагалі не звучало. В України був позаблоковий статус на той момент. І зараз такі дії, які проводить Росія і поведінка у всьому світі, вони навпаки сприяють тому, що країни з позаблоковим статусом, вони переглядають свої оборонні стратегії. Тому тут не можна, знаєте, з одного боку шантажувати танками і там і іншими видами зброї, і при цьому розповідати, що давайте будемо дружити. Взагалі, коли обговорювали зустріч у січні, яка відбудеться Байден-Путін, потім буде Росія, НАТО і ОБСЄ, там взагалі прозвучало від Росії, що на цих зустрічах повинні бути представники Міністерства оборони Російської Федерації, що виглядає, ну, на мій погляд, трошки дивно, знаєте, навіть в переговорний процес давайте ми приведемо силовиків. Тому Захід розмовляє з Росією, розуміючи, що навіть ці наміри нереалістичні, але для того, щоб зрозуміти, чого прагне Росія, чого вона хоче, навіщо вона втягує в той порядок денний, який не є сьогодні актуальним. Дякую, Олесю. В нашій студії народний депутат «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Він уважно вас слухав і є йому що відповісти. Я відреагувати хотів би. От коли там прозвучало від Олесі, що Росія щось пропонує, от коли Росія щось пропонує, можна слухати, обговорювати там і приходити до якихось рішень, можливо, там, да, почувши якісь пропозиції навіть. А ось коли Росія вимагає, це якраз от те, що було там пізніше зазначено, що це виглядає дивно, коли це стосується особливо там якихось застережень безпекових, і коли там фігурує якась Україна, яка ніколи ніде там не виявляла агресію, не воювала там за межами України як країна, да, і так далі. Тобто дуже дивні ці вимоги там щодо і застереження там з вимогами щодо не вступи. Кращим є і був би, і надалі там позаблоковий статус. Це особисто моя позиція, і я не раз повторюю публічно, що зміни до Конституції відповідні, там про курс на НАТО, були внесені в неприродний спосіб, не було у 300 плюс депутатів народних попереднього скликання мандату від народу вносити такі зміни. І це важливо. Тобто це не була позиція, яка представляла справді позицію більшості громадян України. Так, зараз більше вже там 50% за різними опитуваннями за потенційний вступ України до НАТО, але треба розуміти, що це опитування, які проводяться без Криму, без неконтрольованої частини Донбасу. Тому я вважаю, що це нам треба не давати навіть такий привід, але не тому, що Росія вимагає, а тому, що нам, я вважаю, що не потрібно там, нам треба рухатися до стандартів НАТО, але вступ до НАТО, я вважаю, що на даний час не актуальний для України просто в цілому. Але дивіться, Олесю, ви зараз, ми би хотіли попросити, щоб ви резюмували, так, коли ви говорили про шантаж і танки, і гармати, і російські війська, зараз складається враження, ніби Путін підвищує ті самі ставки напередодні переговорів Росія-НАТО, вже оголосили про проведення навчань стратегічних ядерних сил. Тобто вже ми бачимо, що Путін дістає свої ядерні боєголовки. До чого це може призвести?
Ну, дійсно, Путін паралельно використовуючи військовий тиск і шантаж, паралельно відбувається тиск в інших сферах, наприклад, в газовій сфері. Да? Ми знаємо, що там через те, що Росія не допостачає газ, шантажуючи таким чином темою Північного потоку. І цей тиск, я думаю, що ніхто його, що його не, точніше, неможливо не помітити. І це ще раз складає враження, що дійсно тактика Росії, вона полягає лише в якійсь силовій компоненті. І повертаючись до вашого запитання, коли всі бачать, що ці ставки підвищуються, а вони підвищуються, і Путін таким чином хоче виключно ревести тему, да, от в цю силову військову складову, що Росії всі повинні йти на поступки, щоб Росія не шантажувала військовим цим фактором. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб в цей час Захід, я маю на увазі і НАТО, і ЄС, можливо, там є протиріччя всередині, наприклад, і ЄС, і НАТО між східними країнами блоку і іншими, але щоб була сформульована дуже чітка і зрозуміла позиція щодо Російської Федерації у разі можливих військових дій, для того, щоб була зрозуміла ціна питання, і для того, щоб це розуміли в тому числі і російські, які підтримують російську владу. А паралельно, звичайно, цей майданчик переговорний, дипломатичний, Захід його залишає і буде залишати. І це правильно. Але для Заходу сьогодні є запитання, чого прагне Росія, пропонуючи той перелік умов, який апріорі він не є реалістичним. Це неможливо. Це значить посіяти хаос і розбрат всередині самих західних інституцій. Тому що частина країн буде мати більш жорстку позицію, частина країн матиме менш жорстку позицію. Тому тут все-таки, щоб була оця єдність по відношенню до дій та санкцій, а також, щоб обговорювалися різні можливі виклики, пов'язані з різними гіпсоопераціями в різних регіонах. Це не лише може стосуватись України, наприклад, там Чорноморського регіону. Це може стосуватися і будь-якої країни, члену НАТО, або кордонів східних, я маю на увазі, з Східної Європи, які там дотичні до Росії. Важливо обговорювати весь цей спектр. І так само для України. Не лише ризик військової агресії, а ризик дезінформації, ризик кібератак і так далі. Це задача для наших дипломатів, в тому числі. Мені здається, що вони, як ніхто інший, зараз можуть допомогти Європі згуртуватися і бути єдиними в позиції санкцій чи, можливо, підтримці Україні. Так, дякуємо вам, Олеся Яхно, політичний експерт, долучалася до нашого ефіру. Ну, а Туреччина готова сприяти зниженню рівня напруги між Україною і Російською Федерацією, оскільки це відповідає інтересам всіх країн регіону, повідомив прес-секретар президента Туреччини Ібрагім Калин. Заявив, до Вашингтону надіслано листи з конкретними пропозиціями. Каже, необхідно не допустити нове протистояння, у тому числі на Донбасі. Я процитую, дипломати через ситуацію на сході України і так загинули тисячі українців. Позиція Анкари чітко зрозуміла, ми підтримуємо цілісність України. Не думаю, що зараз є ще якась країна, яка би мала добрі відносини із Москвою і з Києвом, сказав Калин, натякаючи на Туреччину. Ну а до нашого ефіру долучаємо Антона Найчука, політолог. Антоне, доброго дня. Колеги. Ми сьогодні багато говоримо про США, про Україну, про Росію. І вже навіть Туреччина долучається до цього складного процесу переговорного. І в мене запитання, а де європейські країни? Де тут позиція Німеччини, де позиція Франції? Чому вони вибрали для себе таку пасивну роль? Ну, розумієте, складність ситуації в Німеччині в першу чергу в тому, що нещодавно там відбулися парламентські вибори, і за результатами цих парламентських виборів формувалася нова урядова більшість. Пан Олаф Шольц нещодавно буквально був вже призначений повноцінно канцлером Німеччини, сформував свій уряд. І ось наразі він вже провів зустріч з паном Зеленським. Наразі в січні планується його зустріч з президентом Російської Федерації Путіним. Тобто, скажімо так, всі ці глобальні потрясіння, всі ці глобальні процеси застали Німеччину якраз в складний період транзиту влади. Адже Ангела Меркель досить тривалий час гарантувала цю стабільність політичну, яка мала місце в країні. А зараз там сформувалася, як на мене, досить хитка коаліція і досить багато внутрішньополітичних питань, які потрібно вирішити. Якщо говорити про Францію,
ситуація у Франції дещо подібна до Німеччини, оскільки також в поточному році мають відбутися президентські вибори у Франції, і у Макрона також досить багато проблем внутрішньополітичного характеру, які необхідно вирішувати. І тому не завжди на часі організація роботи на зовнішньому напрямку. Пан Макрон проводив телефонну розмову також з Володимиром Путіним, де закликав до відновлення роботи нормандського формату, але ми бачимо, що і Франція, і Німеччина зараз дещо поступаються в Сполученим Штатам Америки, в їх зовнішньополітичній активності і в налагодженні діалогу з російською стороною. І ми бачимо, що не вдається ні Франції, ні Німеччини закликати Росію до повноцінної участі хоча б на рівні радників нормандського формату. Георгій Мазураш, народний депутат «Слуга народу», зараз з нами в студії. Георгію, як повернути інтерес до України саме у європейських країн, які завжди були нашими такими вірними партнерами? Я думаю, що у них інтерес присутній зараз. Просто зрозуміло, що коли Україна перебуває фактично там у стані неоголошеної війни, то зрозуміло, що є специфіка там стосунків, зокрема і економічних, там є свої особливості. Щодо того, що ми обговоримо потенційну участь, місію Туреччини в процесах там налагодження там і вирішення конфлікту на сході України. Ну, я, наприклад, оцінюю це позитивно, тобто будь-яка країна, яка реально може спілкуватися з нашим сусідом північним, який, на жаль, здійснює агресивні дії. Якщо вона готова і бачить можливості, і має бажання якось посприяти вирішенню цієї проблеми, то це лише можна вітати і дякувати їм за це. Ну, і звісно, що часто повторюють там, що щоб не було там обговорень про Україну без України. Звісно, що це так і є, хоча якщо будь-які там країни дві чи більше обговорюють українську тему без нас, тут в самому цьому факті немає нічого проблемного. Тобто головне, щоб вони говорили, кажуть, з добром в серці і позитивно, а не вирішували там, не дай Боже, там як розділити між собою там зони впливу в нашій країні, скажімо. Дякуємо. Так. Дякуємо, Георгію. Антон Найчук був з нами скайпом. Гість у нашій студії Георгій Мазураш, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Ну, а у колег, які працюють у Кабінеті міністрів України, був Андрій Єрмилаєв. Ми передаємо слово новинам, але хочемо нагадати, що ми раді бачити в наших студіях народних депутатів, представників абсолютно всіх фракцій. Ми готові до діалогу і розраховуємо на те, що все більше депутатів, особливо які повернуться з канікул, будуть до нас приходити. Немає канікул. Ну, а ми готові також вітати Кирила Горбатюка і слухати тебе, Кирило, твої новини. З Новим роком, друже! Навзаєм з Новим роком. В цьому році ми ще не бачилися, тож вітаю всіх наших глядачів, всіх українців з Новим роком. Зараз ми підготували чимало новин станом на зараз, тож давайте розпочинати.